Традиційно у цій порі підбиваємо інформаційні підсумки доби. В студії працює Світлана Комлєва. Вечір добрий. Зруйнований міст залишились без переправи. Семінар для нотаріусів підвищити кваліфікацію. З подарунками для малечі. Благодійна акція. Запалення ялинки. Свято наближається. Через обстріли, що ведуть з градів, терористичні угрупування по житлових кварталах Новолуганського, в місті почалась евакуація громадян. Про це повідомив прем'єр-міністр України. Володимир Гройсман заявив, що уряд зробить все від себе залежне, щоб допомогти тим, хто цієї допомоги зараз потребує. Голова Донецької військово-цивільної адміністрації Павло Жебирівський повідомив, що 19 грудня станом на 8 ранку внаслідок обстрілів бойовиками селища Новолуганського Донецької області постраждало 29 приватних будинків. Знеструмлена котельня, внаслідок чого 300 абонентів залишилися без тепла. Підтверджена інформація про 8 постраждалих – 7 дорослих, 1 у тяжкому стані та 6-річна дитина, яка з психологічною травмою відправлена до лікарні. За 2017 рік у 28 країнах світу загинуло 97 журналістів. Про це повідомляється в щорічній доповіді неурядової організації Press Emblem Campaign. Як зазначається, цього року кількість жертв серед журналістів менша, ніж у 2016 році, коли кількість загиблих становила 127 осіб. Перше місце серед найнебезпечніших для журналістів країн у звіті цього року посіла Мексика, де загинули 14 співробітників ЗМІ. У першій п'ятірці також Ірак, Афганістан, Індія, Пакистан, де сталося 45 з 97 смертельних випадків. Наступними в десятці найнебезпечніших країн йдуть Філіппіни, Сірія, де загинули по 6 працівників преси, далі Сомалі з 5 загиблими, Гондурас, де було вбито 4 журналісти. Згідно з даними організації, всього за останні 10 років кількість загиблих співробітників ЗМІ у світі досягла майже 1200 осіб. Депутати ухвалили додаткові соцгарантії для інвалідів, учасників АТО. Верховна Рада ухвалила у першому читанні законопроект, згідно з яким для учасників АТО, у яких були ампутовані кінцівки, встановлюється група інвалідності не нижче другої. Завдяки цьому воїни отримують можливість безкоштовної реабілітації у військових шпиталях України. Цей документ розроблений у відповідь на звернення самих учасників антитерористичної операції, визнаних інвалідами внаслідок ампутації кінцівок. Таким чином, третьої групи для них не буде, і всі вони зможуть у військових госпіталях обслуговуватися безкоштовно. Олег Ляшко вимагає від влади вжити заходи для стабілізації курсу гривні, призначити голову Нацбанку та ухвалити низку законопроєктів, спрямованих на розвиток економіки. Політика влади безвідповідальна, нечесна, корумпована, недалекоглядна привела до хаосу, який сьогодні ми бачимо в країні. Це треба подякувати владі, президенту Порошенку, найнятим ним закордонним реформаторам, які сьогодні всі разом добивають рідну країну. Хтось для них не рідну, для нас рідну. Хто в першу чергу страждає? Українці. У першу чергу на власних доходах, на курсу гривні в обмінниках, на знеціненні навіть тих мізерних заощаджень і невеликих підвищень до зарплат і пенсій, які в них були здійснені останнім часом. Тому відповідальні за бардак, за хаос, за знецінення заощаджень українців, за зубожіння українців у першу чергу несе влада і персонально президент Порошенко. Політик обурений тим, що в Нацбанку понад півроку немає керівника, вимагає звіту та відставки голови Нацбанку Гонтаревої. Наша команда звертається з вимогою до президента Порошенка виконати конституційну вимогу і внести до парламенту подання на призначення нового голови Національного банку в умовах дестабілізації курсу гривні, в умовах знецінення заощаджень, обкрадання українців. Нацбанк не може бути без керівника, Нацбанк не може бути без абсолютно керованої, правильної політики, яка б давала можливості національному бізнесу розвиватись. Результатом діяльності нинішньої влади є те, що за 11 місяців імпорту в Україні завезено на 5 мільярдів доларів більше, ніж вивезли на експорт. І це кожен українець відчуває на своїй кишені. Щоб була стабільна гривня, треба продавати свою продукцію, а не купувати іноземно. Саме тому ми вимагаємо ухвалити наш законопроект «Купуй українське, плати українцям», що передбачає стимулювання і підтримку вітчизняного виробника, підсумував Олег Ляшко. Закарпаття оговтується від грудневого паводку. Досі в краї підтопленими залишаються понад 200 дворогосподарств та 1500 сільгоспугідь. За інформацією управління ДСНС у Закарпатській області, паводкова ситуація наразі повністю контрольована.
На більшості річок спостерігається зниження рівнів води. Рух автотранспорту на раніше підтоплених ділянках доріг повністю відновлено. Нагадаю, рівень води в річках області місцями сягав рекордної висоти. Вода піднімалася на Тисі, Боржаві та Латориці вище показників катастрофічних паводків 98 та 2001 років. Сьогодні очікується максимальний рівень води в Тисі в районі угорського міста Вашарош-Намень. Потім висока вода з Угорщини пройде поруч з Чопом. Рівень води підвищиться до 7 метрів. На щастя загиблих чи постраждалих внаслідок грудневого паводка. Також руйнувань приватного сектору та об'єктів соціальної сфери немає. Про це повідомили в прес-службі «Закарпатської ОДА». Залишились без переправи. Внаслідок різкого підняття води у верхів'ях Латороці у суботу паводкова хвиля пошкодила бетонний міст у Воловецькому селі Котельниця. Відрізаними від світу залишилось близько півсотні родин. Автомобільний рух туди зараз заблокований, люди переходять з берега на берег по кладці. Коли чекати на нову переправу, дивіться у сюжеті. Зараз Латориця вже не така бурхлива, як була минулого тижня. За кілька днів рівень води спав на кілька метрів. Втім, біди вона встигла накоїти немалої. У суботу транспортна переправа не витримала натиску паводкової хвилі і обвалилася. Вода піднялася на пару метрів і повністю текла аж поза опорами. Тому все підмила і забирала ґрунт прямо на очах. В останні дні минулого тижня тут лило, як з відра, кажуть місцеві. В результаті рівень води почав різко підніматись. Підпору мосту підмило, перекриття просіло, частина ґрунту обвалилася. Міст почав просідати спочатку на пів метра, потім нижче і до кінця дня опустився до такого рівня, якого ми тепер бачимо. Місцеві своїми силами зробили дерев'яні кладки. Та це ситуацію не вирішує, кажуть люди, адже ходити такою переправою небезпечно. Ти поклали якісь доски, та й помало через доски йдемо. Ну, що робити? Тут живемо, тут у нас є садик, діточка в садик, тепер Новий рік, ну як мають діточки ходити? А як місць взагалі ся завалить, все. Я є мамою 4 неповнолітніх дітей. Щодня мені треба відправляти дітей у сусідню школу в Тишівську, а також в мене є дитинка початкових класів, яка навчається в цій школі, і також в мене є дитинка дошкільного віку. Я навіть не маю уявлення, як відпускати самих діточок сюди, бо я є доросла людина, але ранком, коли я йшла на роботу, як я подивилася, який тут обрив, то піді мною почали ноги трястися. У нас один міст, куди ми будемо добиратися? А я живу там, хата моя з краю. І діточка, і в школу, і в садок. За словами Тишівського сільського голови, це місто аварійний вже давно. Влітку служба автомобільних доріг проводила обстеження, зробили проект по укріпленню переправи. Та втілити його в життя так і не судилось. Причина банальна – відсутність коштів. Було заплановано повністю укріпити дану опору, яка зруйнована, підняти трошки русло річки, розчистити русло річки, зверху зняти цей шар ґрунту, який там нанесений, і зробити гідроізоляцію моста і заасфальтувати. Ні кваліфікованих фахівців, ні відповідної техніки, аби вирішити проблему, в селі немає. В районі вже створили надзвичайну комісію. Зараз чекають фахівця з облавтодору, який зможе оцінити масштаби руйнувань. Він зробить обстеження мосту, і тоді вирішиться питання, скільки необхідно коштів, яку техніку задіяти для вирішення даного питання. Як запевнили службі автомобільних доріг, без переправи люди не залишаться, а кошти на ці роботи віднайдуть. Поїхали спеціалісти туди, обстежать і будуть робити тимчасовий місць, тому що був проїзд туди. Я думаю, що кошти не знайдуться. Звідки не буде, з якого джерела, ще невідомо. Ще одна проблема, яку також потрібно вирішити якнайшвидше – перенести електричну опору трохи далі від мосту. Із відповідною заявою вже звернулись до РЕМО. Адже якщо переправа ще більше просяде, потягне за собою і бетонний стовп. І тоді село може залишитись ще й без електропостачання. Шукали заблукалих туристів. На Воловеччині під час проходження туристичного маршруту втратив орієнтир на місцевості та заблукав турист зі Львова 79-го року народження. Для проведення пошуково-рятувальних робіт до підніжжя гори Великий Верх на спецавтомобілі вирушили 5 рятувальників. Близько опівночі туриста знайшли. Стан потерпілого був задовільний, медичної допомоги він не потребував. Так само на Рахівщині шукали 2 киян, що заблукали під час катання на гірськолижному спуску. У район полонини Драгобрат на спецавтомобілі вирушили 3 фахівці гірського пошуково-рятувального відділення СМТ «Ясеня». За кілька годин заблукалих знайшли та доправили до місця тимчасового проживання.
І до інших тем, не пов'язаних з природніми примхами. На Закарпатті підвищують кваліфікаційний рівень нотаріусів. Лектори Інституту права та післядипломної освіти Міністерства юстиції України, також викладачі юридичного факультету УЖНУ, провели короткостроковий семінар. Більше про його мету та завдання розкажуть мої колеги. Щорічно нотаріуси з усієї України приїжджають в Київ або ж Івано-Франківськ підвищити свій кваліфікаційний рівень у Інституті права та післядипломної освіти Міністерства юстиції України. Однак цього року, враховуючи географічний чинник області, лектори Інституту приїхали на Закарпаття, аби провести виїзний тематичний короткостроковий семінар. До нас приїхали представники Інституту права та післядипломної освіти Міністерства юстиції України, які вперше на Закарпатті проводитимуть курси підвищення кваліфікації для державних та нотаріальних приватних нотаріусів Закарпатської області. Відповідно до закону про нотаріат, наші нотаріуси зобов'язані постійно підвищувати свою професійну кваліфікацію. Однак таке проходження підвищення кваліфікації відбувається, як правило, в Києві. Можливо, також в Івано-Франківську. Я дуже щиро вдячна керівництву, зокрема, Катерині Іванівні Чижмарі, яка відгукнулася на нашу пропозицію. І сьогодні ми проводимо, сьогодні у нас початок підвищення кваліфікації. Сьогодні на Закарпатті працюють 159 приватних та 23 державних нотаріуси. Під час навчання лектори розповідають про нововведення в сфері юриспонденції, затверджені на законодавчому рівні та стосуються роботи нотаріальних органів. Інститут права та післядипломної освіти Міністерства юстиції України є відомчим навчальним закладом. І тому вже в самій назві, говоримо, післядипломна освіта, яка включає в себе, перш за все, підвищення кваліфікації осіб, які є вже професіоналами в тій чи іншій області юриспруденції. І таким чином ми постійно проводимо семінари. Партнерами Інституту права та післядипломної освіти протягом останнього року виступає юридичний факультет УЖНУ. Зокрема, його викладачі також беруть участь як лектори семінару. Сьогодні ми теж приймаємо участь як співорганізатори у такому мероприємстві, як підвищення кваліфікації нотаріусів. Частина наших кращих викладачів теж залучена разом із кращими викладачами Інституту права Мін'юста. І теж ми будемо приймати участь у читанні лекцій для нотаріусів. Семінар триватиме впродовж 5 днів. По закінченню нотаріуси пройдуть відповідне тестування, після чого кожному із них буде вручено свідоцтво про проходження кваліфікаційного курсу. На майже 55 тисяч гривень конфіскували незаконного тютюну прикордонники у пункті пропуску Тиса. Цигарки власник Ауді намагався приховати у паливному баку та конструктивних порожнинах авто. Відтак, приховані від прикордону митного контролю тютюнові вироби та автівка 96-го року випуску вилучені відповідно до чинного законодавства. А 21-річний закарпатець відповідатиме перед законом. За 3 місяці усі контролюючі органи мають визначити галузеві ризики та окреслити чек-листи перевірок. Про це повідомив голова уряду Володимир Гройсман. Відповідне доручення прем'єр-міністр України Володимир Гройсман озвучив під час засідання уряду. Глава уряду підкреслив, що сьогодні для чиновника, який здійснює нагляд, будь-яка перевірка – безпрограшна лотерея. Коли достатньо прийти на об'єкт, знайти порушення, виписати акт чи штраф, а потім вимагати від підприємця будь-чого, окрім головного – ліквідувати порушення. «Ми приймаємо рішення про ліквідацію такого підходу», – наголосив Володимир Гройсман. Державний контролюючий у лапках рекет – це система, на якій роками паразитували і брали хабарі. Прем'єр також звернув увагу, що готовий до опору, який може чинити система. Кабінет міністрів України затвердив план заходів, які необхідно здійснити до 2020 року для впровадження шкільної реформи. Цей план чітко визначає заходи до 2020 року, необхідні для старту нової української школи. Йдеться про запуск нових державних стандартів, друк сучасних підручників, запровадження концептуальних засад, нової системи підготовки та професійного зростання вчителів, створення нової структури школи, пояснила міністр освіти та науки України Лілія Гриневич. Усі заплановані заходи необхідні, аби виконати вимоги реформи. Зокрема, йдеться про створення 3-річної старшої профільної школи, оновлення змісту освіти на компетентній основі, підвищення ефективності освітнього процесу, забезпечення рівного доступу до якісної освіти всіх учнів, незалежно від їхнього соціального статусу, території проживання чи національної належності, та перетворення української школи на важіль соціальної рівності. Передбачено розширення автономії закладів освіти у формуванні власних освітніх програм.
Закарпатцям вручили державні відзнаки. Почесну місію 19 грудня у святковій атмосфері виконав голова Закарпатської облдержадміністрації Геннадій Москаль. Державні відзнаки отримали загалом 11 краян, зокрема, нагородили працівників культури, органів місцевого самоврядування, волонтерів, ветеранів, працівників різних установ та спортсменів. Українці не повинні сплачувати податок на доходи фізичних осіб з подарунків, вартість яких не перевищує 800 гривень. Про це повідомили в Державній фіскальній службі. Податком на доходи фізичних осіб не оподатковується вартість подарунків у межах 50% мінімальної заробітної плати, встановленої з 1 січня звітного податкового року. У 2017 році така сума становить 800 гривень на місяць, сказано в повідомленні. Зокрема, якщо цього року вартість подарунка, який надається роботодавцем, працівнику не перевищує 800 гривень, то його вартість не є об'єктом оподаткування податком на доходи фізичних осіб та військовим збором. Якщо ж подарунок коштує понад 800 гривень, то сума такого перевищення оподатковується за ставкою 18%. Жодне свято Миколая не обходиться без подарунків. 19 грудня греко-католики та православні вшановують пам'ять святого Миколая. Традиції ж святкування цього дня на Закарпатті залишаються незмінними – концерти, подарунки та парад миколайчиків. Цей традиційний захід, який щороку проходить в Ужгороді, тепер розширив свою географію. Він перетворився на справжній марафон. Солодкі подарунки від святого Миколая отримали вихованці Мукачівського будинку-інтернату. Організували акцію для дітей з вадами здоров'я представники Мукачівської організації політичної партії «Наш край». Як пройшла святкова зустріч, знає моя колега. Майже 90 вихованців Мукачівського дитячого будинку-інтернату не залишилися без уваги у День Святого Миколая. Усі отримали солодкі подарунки. Дуже чудові. Ми чекали на цей праздник. Я хочу подякувати цим людям, котрі до нас ходили. Подобають і всі подарунки, і всі солодощі, що ви нам доручили. Діти та й дорослі з вадами здоров'я потребують особливої уваги, тим більше у святкові дні. Вони діти інваліди дитинства і коли приходять люди, діти радіють, як рідним батькам. У народі говорять, що добро породжує добро. Народна мудрість також наголошує, допоможеш бідному, Бог допоможе тобі. Святий Миколай приносить слабим, нечесним допомогу, виховує, а дітям приносить подарунки. В цьому році, як ніколи, у нас завітало багато добродіїв. Організували акцію та вручили солодощі дітям представники Мукачівської організації політичної партії «Наш край». Діти тяжкі, але дякуючи таким людям, як вони, ці вихователі, їх терпіння, їх доброта дає можливість щасливо жити цим дітям. Ми теж приклали до цього якийсь маленький вклад, відмітили цих дітей в межах своїх можливостей. Вихованці будинку-інтернату подякували за подарунки і заспівали гостям колядку. Вітали дітлахів і на Великоберезнянщині. До місцевої школи-інтернату навідалися мукачівські волонтери. Цікаво, що чимало з них самі пройшли школу життя в таких закладах, а тому знають, як ніхто, наскільки сильно малеча потребує уваги та небайдужих людей поряд. Діти натомість порадували всіх присутніх новорічними виставами та колядками. Більше розкажуть мої колеги. Новорічна ялинка, всюди палають гірлянди, прикрашені класи та коридори. Одним словом, у Великоберезнянській санаторній школі-інтернат 1-3 ступенів панує святкова атмосфера. Ще пак всі готуються до найбажанішого дитячого свята – Дня Миколая. Очікують на нього всі вихованці закладу, адже впевнені, були слухняні. До того ж підготувалися, щоб належно його зустріти з переліком добрих справ, що здійснили за рік, а також з танцями та піснями. Ходить по землі святий Миколай! Тільки ти засни і його чекай, ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Святий Миколай через волонтерів передав учням школи-інтернату солодкі подарунки та завжди необхідне канцелярське приладдя. Не забули нікого з практично 120 вихованців закладу, приємні сюрпризи отримали всі. Кажуть, що задоволені, а урочисту програму готували ретельно і не один день. Ми готуємося до новорічних свят, приглашаємо ялинки і учимо пісні. Прийшли гості, волонтери, принесли нам бумагу, лінійки, ручки, олівці і конфети. Настрій
приходять гості до нас, волонтери. Зі слів волонтерів, вони завжди радо відгукуються на подібні акції, оскільки чимало з них – самі колишні випускники інтернатів і знають, наскільки сильно в цей святковий час хочеться уваги та тепла. Насправді, велика частина цього всього колективу, який є, це вихованці школи-інтернату, так як і я. Ми завжди також свята чекали, коли до нас хтось прийде. Ми сиділи на підвіконнях. І чомусь я так вирішив після школи, що це є як мій обов'язок, можливо. Я не об'язаний нікому, але я хочу теж подарувати дітям тепло, хоча б трішечки, щоб діти посміхалися. У нас виникла ідея завітати до діток. Так як я випускниця цього закладу, і було на серці у мене провідати цих діток. Ми їх дуже любимо. Насправді, зізнаються волонтери, подарувати солодощі та інші матеріальні речі дітям не так важливо, як приділити їм увагу та свій час. Хоча разом з тим і наголошують, що чимало наших співвітчизників долучаються до волонтерських ініціатив, не бажаючи себе називати. І багато ще людей долучається. Я вже просто бачив з декількох поїздок, що незнайомі люди долучаються таки активно і хочуть цього, хочуть поїхати, якусь часточку себе віддати. Є багато людей, які мною безпосередньо передають Євгенію якусь там чи допомогу, чи це грошова допомога, чи якимись силами подарунки, чи солодощі. В різних видах це відбувається. Хотілося б, щоб більше людей до цього долучалося. Ці справи не кину, щоб вони мали радість дуже велику, бо не знаю, що би ми, люди такі, як я, що хочуть дуже допомогти, вони, якщо б не зробили це, вони б взагалі були розчаровані, так як вони вже є тут, у них вже одна прикрість, це от, що вони тут опинилися. Про необхідність саме уваги для діток та спілкування з ними говорить і керівництво закладу. Я рада, що до нас завітали гості. Не тільки я рада, це потрібно дітям. Дітям потрібна увага. Ми інтернатний заклад, ми живемо трошки так в закритому режимі, тому таке спілкування, така простота в спілкуванні, якісь гості – це дуже важливо для наших дітей насправді. До речі, цей захід не останній, який запланували мукачівські волонтери. Протягом новорічно-різдвяних свят вони планують відвідати ще як мінімум 3 спеціалізовані заклади і закликають всіх долучитися до доброї справи. Адже подарунки приємно отримувати, а ще приємніше – їх дарувати. Урочисто засвітилися святкові вогні на головній ялинці Хуста. Тут традиційно влаштували свято для дітей із забавами та подарунками, колядками, щедрівками та хороводами навколо головної лісової красуні. На захід завітав і святий Миколай Чудотворець, який засвітив ялинкові вогні. Однак цим святкування не обмежилось. Святковий концерт для найменших провели у Хуському районному будинку культури. У Хусті новорічний атрибут на центральній площі встановили заздалегідь, причепурили не лише минулорічними прикрасами, а й новими. Власне, цього року головна ялинка міста місцевої завишки 12 метрів. Напередодні зимових свят її урочисто запалили, що стало вже доброю традицією. В цьому році ми прийняли рішення трошечки раніше запалити ялиночку 18 числа, оскільки ми підготували в будинку культури дуже гарний, хороший концерт для наших діток. Запалювали ялинкові вогні в колі найменших, для яких саме ця пора асоціюється з дивами та казкою. А найпершим до дітлахів у гості приходить святий Миколай, і вони дуже на нього чекають. Що очікуєш від нього? Подаруночки, які я заказав. Фортрекс, блейдер. Я хочу сумку яку малювати. Я чекаю радість на його і я чищу черевички, щоб вони були чисті. Стартувало свято з посмішок, а відтак з пісень, щедрівок та колядок. Не минайте щастя ні одного дому, щедрий вечір, добрий вечір. Веселої вдачі, здоров'я ні в року, нового вам року, щасливого року. Мова є діти, тому на візит святого, бажаного на святі гостя, чекали найбільше. Дитячу публіку розважали і казкові герої, забав та веселощів вистачало. До нас на пошту прийшла телеграма. Бачите, яка? Від святого, святого Миколая. Сонце та зорі вас шляху стеляли, щоб мама та тато про вас піклували. Повірте у казку. Захід продовжився запаленням вогнів на зеленій міській красуні. Миколай Чудотворець разом з дітьми здійснили чергове диво.
Завершило святкування флешмобом та хороводом. На новорічному ярмарку всіх присутніх частували й гаряченьким закарпатським богричем, а дорослих ще й пряним глінтвейном. Це старовинні теж рецепти, як і глінтвейн, ми нікому не розповідаємо їх. Приходьте, будемо дивувати, хоч самі з Києва, багато рецептів закарпатської кухні знаємо, благодаря нашим поварам Мінгі. Будемо дивувати жителів та гостей міста Хуст. Свято вдалось на славу, кажуть і маленькі, і дорослі, які вкотре повірили в казку. Святкували Миколая і в Хуському районному будинку культури. Святковий концерт для найменших провели за участі талановитої молоді Хущини. Номери готували за участі керівника студії естрадного співу «Фортуна» Євгена Щербана, а також постійних спонсорів, які подбали про проведення концерту та солодощі для малечі. Незмінними учасниками стали і вихованці «Фортуни» та власне центру спортивного танцю «Еліт» було по дитячому казково. Концерт з благодійною метою. У соборі Святого Мартина провели захід, під час якого звучали класичні та сучасні музичні твори. А от за благодійні внески відвідувачів Святий Миколай придбає подарунки та завітає з ними у домівки багатодітних родин. У соборі Святого Мартина чимало відвідувачів. Люди прийшли послухати якісну музику та долучитися до благодійної акції, влаштувати свято Миколая для дітей з багатодітних сімей у гуртожитку на вулиці Токаря в Мукачеві. Рада, що такі концерти у нас в Мукачеві організовуються, тому що вони мають як естетичне виховання і дуже велике значення перед такими святами для всіх нас. Саме в цей момент серце людини відкривається і вона відкрита до таких заходів. Участвувати, послухати музику. І музику хорошо послухати. Дуже приємно, що в нашому місті таке проводиться свято. Це для душі. Чим побільше би таких мероприємств у нашому місті. Варто додати, серед відвідувачів концерту зустріли групу чоловіків із Луганщини, які долучилися до благодійної акції. Ми вперше взагалі в цьому такому, мені дуже подобалося. Хороша ідея. Я привітаю тебе. Я у себе на батьківщині не відвідую таке, а тут мені подобається дуже. До культури більше, до духовності, те, що, чого не вистачає зараз. Виконавці різних напрямів та різних конфесій залюбки відгукнулися на пропозицію долучитися до благодійної справи. Це дуже добре, бо допомагаємо тим бідним. І ми все охотно приймаємо участь у таких благодійних акціях. Це вже не перший випадок. У нас церкви побратими, у нас міжконфесійних конфліктів немає. Допомагати – це саме головна мета, я думаю, кожного артиста, кожної людини – допомагати, навіть в Біблії написано, допомагати бідному. І чим можемо, тим допомагаємо. Ми допомагаємо тим, що ми своїм співом будемо запрошувати сюди гостей, які в свою чергу можуть допомогти бідненьким дітям. Най вони будуть здорові і щасливі, тому що новорічні свята – це свята, коли відбуваються чудеса. І ми хочемо, щоб чудеса відбувалися у кожного з нас. Класичні та сучасні твори звучали для поціновувачів якісної музики майже 3 години. Благодійний концерт і адвентський, так, тут все поєднання ще, що я хотіла додати, тобто поєднується українська мова з угорською, поєднуються різні конфесії, поєднується якби хорова класична музика, поєднується із більш сучасною, з гітарами. Тобто тут в концерті настільки різнобарний виходить концерт, що тут дійсно поєднання цього всього, не роз'єднання. За вилучені кошти від благодійного концерту влаштують майже 90 дітям, які проживають не у найкращих умовах у гуртожитку по вулиці Токаря, колишня Пісарєва. Ми це все розуміємо, що це, можливо, не влада тут винувата, а можливо, ті люди, які тут проживають. Антисанітарія, дуже-дуже не, не
гігієна там просто не можна підтримувати, неможливо. Газифікації зовсім в будинку немає. Ми плануємо закупити 100 подаруночків, 80 подаруночків для гуртожитку, для діточок гуртожитку і 20 подаруночків для онкологічного відділення дитячої лікарні. О 17 годині 19 грудня Святий Миколай прийде з подарунками до дітей гуртожитку по вулиці Токаря, а потім завітає до онкохворих у обласну дитячу лікарню, аби подарувати свято тим, хто найбільше цього потребує. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Святкові змагання сильні духом, довгоочікувані зміни з новим тротуаром, ялинка в горщечках, акція відвісників. Таким побачили день сьогоднішні журналісти нашого телеканалу. Випуск підготувала Світлана Комлєва. Бережіть себе, святкового вам настрою. На все добре, побачимося на цьому ж каналі.